Деякі керівники відповідних структурних підрозділів облдержадміністрації заявляють, що не мають жодного впливу на обрання кандидатів на посади своїх підлеглих. Процедуру, мовляв, виписали фахівці ОДА, віддає перевагу комусь з кандидатів конкурсна комісія ОДА, а обласна рада просто затверджує прізвища. Вже на цьому етапі, здається, все начебто просто. Але знаючи специфіку нашого обласного органу представницької влади, пам'ятаючи, як відзначилися цього сезону його представники, мимоволі замислишся про реальне значення голосувань таких обранців. За великим рахунком, двома найбільшими та ідеологічно протилежними офіційно фракціями не виборці керують, не голови цих фракцій, навіть не голова обласної ради, а бізнесмен з сумнівним минулим та складним сьогоденням. Принаймні, образ цього бізнесмена, скажімо, людина, до якої звертаються так, як зверталися б до славнозвісного мультика. Ще не встигли ми забути про яскраву переписку з ним депутата з блоку Петра Порошенка Федора Барни після пацанячого вчинку всієї його фракції. Аж маємо новий привід для усіляких інсинуацій та перекручувань і створюємо підстави для пильних і непідкупних юристів підтвердити їх реноме. Особливим цинізмом віддає від спроб захистити честь і гідність людини, схожої на депутата облради Володимира Фроленка і власника голосу, схожого на голос вищеназваного депутата. От що я сказав не так? Давай, наприклад. Опозиційний блок вступив в захисту Соколова, який фігурує в цьому. Глава фракції «Опозиційний блок» Николаевского облсовета Владимир не считает, что сейчас необходимо инициировать отзыв первого заместителя главы областного совета. Ну. А тебе кто это давал добро, кто-то, чтобы такое говорить? Алло. Подожди, да. Ты советовался с кем-то? Ну, я вообще ни с кем не советовался. Мне так и не надо высказывать такое мнение. Вова, ты ж не сам по себе, блядь. І нехай в цій розмові йшлося не про голосування за конкретне питання під час сесійного засідання, про розробку кар'єра чи призначення нового начальника управління після конкурсу. Думка голови фракції про особу першого заступника голови обласної ради в контексті можливої причетності до гучного корупційного скандалу теж багато що значить. Запис розмови цих людей, схожих на своїх відомих прообразів, свідчить, що право висловлювати таку думку можна отримати лише після консультацій. Не тільки, до речі, і не стільки з депутатами-однопартійцями, скільки з тими, хто насправді вирішує питання. Кадрові в тому числі. Окрема тема – те, як виписані кваліфікаційні вимоги до кандидатів. Подекуди, кажуть спостережливі активісти, лише прізвище конкретного обранця не вказано, а його характеристика та особливі прикмети вже названі. Загалом, майже неможливо пробитися на керівну посаду людині, котра не була керівником раніше або не пов'язана із діючою системою. Не лише професійно, що абсолютно логічно, а зав'язана діями, належністю до певної структури і, відповідно, зобов'язаннями або іншими факторами, що стримують навіть найкращі прагнення. Якщо вони, звісно, у цієї людини є. А в існуючих умовах, якщо людина потрапила на омріяну посаду та пригрілася, виявляється, що зняти керівника навіть після гучних корупційних скандалів набагато складніше, ніж його призначити. Так було і є з деякими головними лікарями спеціалізованих медичних закладів, котрі, попри серйозні претензії до них, беруть участь у конкурсах і мають шанси перемогти.